Ця будівля у селі Гришки, що на Хмельниччині, маєток Софії Ролі. Місцевий житель Сергій Пукалюк розповідає, що говорив його батько про цей будинок. Це була як дача тут, вроді віддихали, ну, поважні люди. Сергій Пукалюк каже, до 2008 року тут була школа. Чоловік у ній навчався. Перші класи на першому класі, а вищі класи, вже п'ятий, шостий, то на другому поверсі там були класи. І учителька була на другому поверсі. Маєткові Софії Ролє, зі слів краєзнавця Сергія Ясюніна, більше 100 років. За словами краєзнавця, у цьому маєтку міг гостювати її відомий родич. Він невеличкий, 19 століття, належав дворянці Софії Юрівни Ролє. Цей маєток увійшов в історію ще й завдяки тому, що один з родичів Софії Ролє – це був Йосип Ролє. Йосип Ролє – відомий лікар наш подільський. Сергій Ясюнін каже, рік будівництва маєтку невідомий, але в 1870-х роках він вже був. Переглядали всі маєтки, що збереглися на Дорожнянщині, і його якраз рекомендували до охорони, як пам'ятку архітектури місцевого значення. Тому що, в принципі, маєток зберігся неперебудований. Зараз споруда знаходиться у такому стані. Тут вибиті вікна, в деяких кімнатах вирвана підлога та провалюється дах. Знаходиться маєток на балансі Вовковинецької громади. Про це телефоном розповів її голова Сергій Волковинський. Це передали нам при об'єднанні, воно було до Гришковецької сільської ради, потім нам передали. Коштів, щоб його відновлювати, в громаді немає. Це тільки можна шукати інвесторів, спонсорів, які мали би бажання долучитися до того. Щодо того, в якому статусі зараз маєток Софії Ролє, Сергій Волковинський каже. Ні, він нікуди не подавався, як архітектура, яка йде під захистом. Він просто на балансі нашої громади. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.